152 особи. Немало. Да, немало, так. Але із-за того, що було багато локацій, вони так розміщувалися по локаціям і не було такого Діснява. Я тобі скажу, було більше. Я точно знаю, так. Тому що ми ж там були брали участь з соціальним гендерним театром, і у нас там молоді такі актори-акторки. І я бачила, як вони вибігали, я думаю, куди це не цікаво побігли. Тому що так, ну, дуже швидко. І вони приходили своїм батькам. Батькам? Так. Вони приводили мам приводили, і вони їм показували. Вони їм показували. В них така, знаєш, така, я раптом побачила, що таке гідність, як це можна побачити. Сорі за пафос, звичайно, але я вперше побачила, що люди, діти ось такого віку, ну, вже трошки більше підліткового, як вони гордяться тим, що вони роблять, і де вони знаходяться. Якщо я хочу привезти туди людину, яка для мене значима, а їм це реально хотілося. Да, і вони так навіть жалкували, що вже вони виступили, там їх не побачили. Ну все, знаєш, от співпало, вчора все склалося. Вчора склалися пази. Ну, Вінниця в нас на це так не зобиджена, як будемо говорити, але вчора співпало все. Ідея, місце, люди. Об'єднані, мабуть. Може, ти з ідеї почнеш, тому що ідея то була така серйозна. Ідея, чесно кажучи, цю ідею мене надихнув, у нас такий проходить фестиваль інтермеці. І я коли побачила цей фестиваль, я поняла, що нам треба обов'язково робити фестиваль рівних прав і можливостей. Тому що люди хочуть ходити на фестиваль, їм це подобається. Їм подобається, коли різні локації, в різний час, в різних місцях. Їм це все подобається. І їм хочеться, ну, як сказати таким словом, тусуватися. Їм це подобається. От таким якимось інтелектуально тусуватися. І я тоді подумала, а чого б нам не зробити такий фестиваль? Ми ж маємо, ну, дуже багато матеріалу власного і багато такого, що можна просто показати. І скільки у нас організацій, які працюють в даній сфері, да? І які також мають такі напрацювання, от ваш соціальний театр, да? Театр жестової мови. Наші дебатери, дебатний клуб. А, до речі, вони також проводили мав. Як наскільки академічна ніби лекція в то вписалася? Вона не рвала. Тому що я от говорила вчора, може ти чула, що відійшов час ось цих, знаєш, лекцій. Коли кажуть, чого цей театр, тому що не він тільки тому, що треба, якщо ти говориш про хороші, якісь дуже корисні ідеї, от те, що вчора відбулося в тому числі, воно має бути іншими формами. Ну нічого не зробиш, все міняється. Ну дякую, вже все міняється. І все вписалося так. І класна тема. Тому що часом я кажу, що таке гендер, якщо тобі не скажуть, що це порода собачок, розумієш? То так. А тут воно було так сучасно виглядало. Скільки готували по часу? Ми почали думати про це влітку. Ми думали, що зробити його на початку вересня. Але так склалося, як склалося, і це тільки в жовтні він відбувся. Але знаєте, от вчора не було у нас таких пафосних виступів, от виступає там одна людина, друга, і от 15 хвилин говорять про якісь там речі такі традиційні. Почали захід з цитати Конституції України, статті 24. Чесно кажучи, коли я її читала і так завмер, і повний зал людей, і вони стоять в проходах, і ця Конституція звучить, я вам кажу, в мене були мурашки. От якось воно так звучало. Я зараз свою ложечку на дьоготь. Я сьогодні для держслужбовців цю статтю цитувала, для них теж якось виявилося на деяких відкриття. І коли я їм ще сказала, дозволила собі таку з їх точки зору крамолу, що я сказала, а стаття тут написана дискримінуючи, вони так. Ну там вже нема фемінітиві, знаєш, там тільки громадяни. І то, що вчора почалося в такому, да? Ну, то, що воно на зміни йде. Іде на зміни, я вірю, що коли читатися ця стаття. Жінки і чоловіки там були сказані, і це було так, звучало дуже якось. Ну, люди це сприймають, люди зараз сприймають рівень патріотизму високий, і люди сприймають все, що стосується України, ну, якось символів України, прапор, Конституція, вони це сприймають. Готові сприймати. Вони готові сприймати, і коли раніше вони навіть не помічали, а зараз, коли щось таке відбувається,
виникає тиша, виникає рівень поваги до символів України зріс. І це така тиша виникає, а потім у нас була Емма Уотсон і її промова на Генеральній асамблеї ООН. І це також було дуже сприймалося цікаво. Були два представника волонтери Корпусу миру, і це також вони прийшли, тому що вони десь почули, що буде Емма Уотсон. Вони, промова була, що Емма Уотсон, давайте робимо на наступний рік, щоб вона приїхала у Вінницю. Я ж подумала, раптом, ти говориш зараз про статтю Конституції, я раптом подумала, окрім патріотизму, ну для мене, то, що ти говориш, вчора люди, які слухали її, ну я була в їх частині, я туди сюди бігала, то таке, вони раптом відчули, що це стаття, яка її до них має стосунок. Тому так тихо було. Тому так, що до них вона має стосунок. Візьми когось зараз просто посади, навіть на цьому рівні патріотизму. І скажи, а ну-кась, бо давай зробимо читати Конституцію. Я дуже сумніваюся, що так таке саме буде. Я не знаю, що там вчора відбулося, але щось про якась магія відбулася. Тому що, знаєте, як багато, скільки років проводиш тренінгів, знає, скільки років ми не бачилися, ви пізнали, да? І ти відчуваєш зал, да? Відчуваєш, коли щось таке от відбувається на рівні емоцій, емоційного сприйняття, то воно дійсно щось є. Причому, що дуже багато людей, і коли така тиша, значить цих людей щось торкає. Це була Конституція України. Я думаю, що це ще було очікування їх торкало, тому що люди прийшли на фест, були такі теми заявлені, і ну, для людей було цікаво, тому що, ну, направду, що там їхати їти? Зазвичай, да, якщо там не якась неформальна освіта, а формальна освіта, що садить людей в аудиторію. А тут вони вже однозначно зрозуміли, що буде відбуватися, починаючи з того, що їм видали круті браслетики, на яких написано, що жінки це 50% успіху. Не всім вистачило. Не всім вистачило. А браслетиків було, так. Я теж просила, я хотіла тут кому подарувати, але мені не вистачило додатково. А хто вираховував, чому ж 50%? Ну я знаю, що 56, але тут таке не буде. Ми не будемо про те, що жінки на рівні вкладають в Україну не тільки чоловіки, а й жінки. Та нам нема чого дорівнюватись до когось. 50-50 ми не дорівнюємося, ми собі на рівних. Вчора було класно, тому що про серйозні речі вдалося поговорити різноформатно, різними абсолютно векторами, різним людям. І тут відбулося те, про що я вже ходжу і так ручки потираю вже другий місяць. Нарешті ми почали мережувати організації і говорити про якісь, якщо в нас є спільні теми, то ми говоримо всі організації, які до цього долучені, і ми то пазлуємо, і хай воно так і буде, і хай воно у Вінниці розвивається. І нарешті ота конкуренція, якщо вона є, нехай буде вона, так? Але нехай вона не перетворюється в якусь... Позитив. Так, нехай вона не буде гризньою, знаєш, і щоб ми підсилювали одне одного. Так, ти говориш так, а я зроблю краще, але з тобою разом. От на такому рівні. Або ти робиш це, я роблю те, але нарешті ми робимо разом. Але коли нам потрібно об'єднатися, ми об'єднуємося. Тому що це теорія, підхід він-він, переміг-переміг. Абсолютно, не нульовий результат, ми спільний результат. Але для Вінниці, я не знаю, взагалі мені здається, для України це дуже гарний прецедент. Тому що і вчора це відбулося, я це відчула, і це відбулося ще раніше. Ми про це будемо говорити в тих проєктах, які ми працюємо з ВПО. Тут я теж це відчуваю, і це класно. Якщо це розвіється, я особисто беруся на себе відкликати і думаю, що так. Я думаю, що ми вже переросли той етап, коли ми могли б, хоча б кістяк організації точно переріс цей етап. Я вже бачу, Альона прийшла, і вона про це буде, напевно, говорити. І вчорашній захід показав, знаєте, ми ж... Коли ми повернулися в офіс і ми зробили такий, знаєте, зворотній зв'язок, що відбулося, да? І говорили про те, що а ми ж не робили прогон, да? Ми ж не робили репетицію, ми все це зробили без репетиції. І були якісь там шероховатості, не без того, але на перший фестиваль, на таку кількість людей і на такий простір, я думаю, що це було головне дух. І нормально, у Вінниці зараз я вже там спостерігаю, там коли буваю. У нас вже почалися формати проведення.
То ми проводимо форум на вулиці, то на нестандартні. Уже проводили. Це нормально, тому що я думаю, ті організації, які будуть створюватися, які створюються, може захочуть створитися, власне, вони будуть розуміти, що потрібно. Ну, потрібно не болото шевелити, навіть якщо в болоті, то трошки там шевелитись хвостиком. Да. Що мені вчора ще сподобалось, що багатьох я людей знала, а багатьох я бачила вперше. Mm. Вони почули, вони побачили оголошення, афішу побачили, да. І виникли нові партнерства. Аграрний університет каже, давайте ми заплануємо тет-а-тет. Жмеренка хоче, Козятин хоче, і нова поліція теж хоче. І нова поліція побачила афішу в бібліотеці, в центральному корпусі. Вони побачили афішу, і вони побачили її о 13:45. І вона каже, ні, я побіжу. Значить, прибігла і подивилася, і каже, нам треба з вами провести захід. І знаєте, воно гендер ще перестає від маргінального, стає більш, ну як не знаю, більш популярним. Модним. Як ми кажемо, що гендерів скільки людей? 7 мільярдів. Так що в нас ще ой-ой-ой скільки робить. Так, але ж мода проходить. Приходить і проходить. Я не кажу, що мода, а це... Як зробити, щоб це було нормою, а не модою? Щоб це було нормою, так. Взагалі норму. Те, з чого ми починали. Якщо ці люди, Полинин розповідав вчора на камеру, як їм хотілося б, щоб його розуміли, і щоб він жив так, як всі люди живуть, норма, да, щоб це була норма, і щоб, то, звісно, це пробирає. Да, і вчора ж там був флешмоб, скажи, бо я не встигала все побачити, але флешмоб так продовжився онлайн, вже вживі. Там стільки всього було, так. Давайте я почну, якби логічно, да? Від Емми Уотсон, так як вона рекламувала компанію He For She, і від цієї компанії ми перейшли до інших компаній, тому що наше завдання – посилювати видимість жінок в політиці, і не тільки в політиці, їх діяльність, їх активність. І від цієї компанії редакторка там одного телеканалу, яка презентувала нам приклади медіакампанії, вона завершила на кампанії, на флешмобі «Я не боюсь сказати». І цим флешмобом почалися публічні дебати на тему «Ця палата вважає, флешмоб «Я не боюсь сказати» має бути анонімним». І вони дебатували на те, тобто одні говорили, має бути анонімним, інші говорили публічно. І вони шукали аргументи «за» і «проти». Коли вони шукали ці аргументи, вони знаходили інші аргументи. І це було досить цікаво. І після цього вони оголосили, команда дебатерів оголосила, що зараз відбудеться флешмоб, і цей флешмоб буде постійно діючий. Тобто представники дебатного клубу, вони зробили такі афішки, таблички. Я не хочу мовчати, тому що вони стикаються з різними речами, з різними проявами дискримінації, будь-коли закладах, ну, в своєму житті. І от вони говорять, що це потрібно робити видимо, для того, щоб його зменшувала кількість такої дискримінації, її рівень. І якщо вони будуть робити це видимо, говорити про це, не боятися говорити про це значить, швидше ми досягнемо тих змін, до яких прагнемо. От ці таблички, з такими табличками учасники фотографувалися, робили фотосесії по-різному, і потім мають викладати в соцмережі. Тобто флешмоб «Я не боюсь сказати», переріз «Я не хочу мовчати». Отримав продовження. Отримав продовження. А вже після таких речей була Тамара Злобіна, яка виступала з лекцією «Гендерний розрив». Ой, розпад, вибачте. Ну, вона викликала розрив. Ти не даремно це слово сказала, тому що для багатьох слухачів особливо, там був розрив. Тому що, починаючи з того, що я вже не думала, що люди так 8 березня асоціюють з цими вісною котиками і все, а виявляється там. І так ми трошки подебатували, але Тамара так дуже так чітко. Але в цей же час відбувалися заходи в інших локаціях. Дуже цікавий був соціальний театр, як ти розкажеш про соціальний театр. А ще ми запросили представника майстра екідо.
І він показував майстер-клас самооборони. Ой, там був аншлаг. Люди просто не хотіли звідти йти. Там всі стовпилися, наші депутатки такі гарно вдягнені, такі дуже вишукані депутатки, познімали свої підбори і пішли в айкідо. Да. Це було цікаво. На завершення був арт-майстерня. Дуже цікаво вони намалювали. Вони якось переливалися з локації в локацію, тому що я вже дивлюся арт-майстерня, там артистки наші, я зараз там не кожу, там якусь. Ну, так, дивлюся, Донецький університет там може щось рулить теж з тими картинами. В дивані була жестова мова. В дивані була жестова мова. Жестова мова. Це було дуже цікаво. Ну, були нарікання цікаві. Були нарікання, що не можна розпланіруватися. До мене собі підходили, кажуть, що це за безобразие. Підійшла до мене одна з чиновниць наших, яка займається цією темою, велика. Це якесь, це просто якесь неподобство. Що сталося? Думаю, кави там беруть, що ну, браслетика там чи що, ну, я жартую, звичайно. Але вона каже: "Хочеться везде попасть, я не можу". Я говорю: "Ну, звикайте, звикайте до вибору". Так що було, був успіх, було класно, і я думаю, що була користь. Судячи по дітям, була користь. Да, вони не хотіли виходити. Да, не вони хотіли. Залишалися, і я кажу: "Артина, що давайте рахуйте нас". Вони кажуть: "Поки всі не підуть, ми не можемо рахувати". Так що було так. Це зараз продовження. Коли буде? Продовження. Всі говорять, що про продовження. Вже я отримала вчора декілька пропозицій, але знаєте, потрібно змінювати формат постійно. Він не може бути один день сам. Ми подумаємо, який це буде щось формат, інше. І ми зробимо щось інше, але не менш цікаве. Звичайно. Спасибо. Спасибо. Спасибо.